Тарас Шевченко. І виріс я на чужині, із сивію в чужому краї. То одинокому мені здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна. Аж бачу, там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхать в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала, мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі й б'ючи. Пречистій ставила, молила, щоб доля добра я любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант. Аж страх погано у тім хорошому селі. Чорніше чорної землі блукають люди. Повсихали сади зелені, погнили біленькі хати, повалялись, стави бур'яном поросли. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. І я, заплакавши назад, поїхав знову на чужину. І не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли. Пани лукаві, гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини. А перепогані пани жидам, братам своїм хорошим, останні продають штани. Погано дуже, страх погано в оцій пустині пропадать. А ще поганче на Україні дивитись, плакать і мовчать. А як не бачиш того лиха, то скрізь здається любо, тихо і на Україні добро. Меж горами старий Дніпро, неначе в молодці дитина, красується, любується на всю Україну, а понад ним зеленіють широкі села. А у селах у веселих і люди веселі. Воно б, може, так і сталося, якби не осталось сліду панського в Україні.